Учень Шепетівського професійного ліцею Михайло Кривенко навчається на другому курсі спеціальності електромонтер. Говорить, участь у конкурсі бере вперше. Хочу показати свої сили, будемо складати електричну схему електродвигуна, показати, на що способний наш ліцей. Роман Калашніков участь у конкурсі також бере вперше. На змаганнях представляє Хмельницьке вище професійне училище номер 25. Готувалися 2 тижні. Буде схемка, яку будуть складати всі одну. Участь у конкурсі бере 5 студентів. На виконання завдання учасникам надають 4 години. Їх оцінює 3 членів журі. Один з них – Сергій Салайчук. Каже, найперше звертав увагу на… Перш за все, це професійні навички, також знання. Знання, те, що він робить, ну, кожен із конкурсантів, професійні навички керування, вміння керувати інструментом, вміння виконувати завдання згідно поставленої задачі і також безпечність виконання всіх робіт. Фахові обласні конкурси у вищому професійному училищі номер 25 до карантину відбувалися щороку, каже директорка закладу Олена Загіка. Сьогоднішній захід відбувся в рамках фестивалю професій, який триватиме до 12 березня. Це наш такий регіональний, от в межах цього проекту. У нас 2 учасників, ну, оскільки ми тут приймаюча сторона, і так, ще 3. Це Нетішин, Шепетівка і наш професійний ліцей електроніки. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.